цей рік навчив нас дружити. Навчив нас тримати дистанцію. Долати труднощі, досягати поставлених цілей. Навчив нас бути креативним, самостійним, творчим. Навчив нас шукати нові можливості для розвитку. Цей навчальний рік був дуже стрімким і надзвичайно екстремальним. Тож нехай канікули у вас будуть як кольори на моїй палітрі. Будуть яскравими, насиченими, позитивними, а головне безпечними. Нехай канікули будуть в режимі офлайн. Щоб всі отримали море емоцій. На канікулах пам'ятайте про правила безпеки. Отримуйте від життя тільки прекрасне, і все буде добре. Зустрінемося у новому навчальному році. Яскравих, незабутніх і різнокольорових канікул.